Інновації у адукацію. Сьогодні на факультеті психології і педагогіки ГДУ ім. Франциска Скорини під час міжнародної науково-практичної конференції підвели виніки проєкту ЕЛА. Він накерований на удосконалювання адукації будучих наставників у сфері правов чоловіка. Над міжнародним дослідуванням 3 роки працювали науковці з різних країн. Усього каля 40 чоловік. 10 з них – з Гомельського держуніверситету. Проєкт реалізується у межах програми «Erasmus+». Під час його ожицявлення в усіх університетах консорціума тісно супрацовнічали правоведи, педагоги, експерти по міждисциплінарних проблемах. Центральний університет знаходиться у Брюсселі. Сюди ж уваходять ВНУ Литви, Албанії, Польщі, Росії, Білорусі. Виником інтелектуальної роботи стане видання допоможника для викладчиків. Наукова праця «Убачить світ» у кастричнику. Основний ітог – це написання колективом авторів учебного пособія для педагогічних спеціальностей по образовательному праву. Тобто, будучі вчителі должны быть тоже иметь основные знания в сфере прав человека, в сфере трудового права, о правах и обязанностях школьников, учеников должны знать. Вот все это содержится в новом пособии, которое будет предназначено для учителей Беларуси, России и Албании. Но он как раз и выйдет на английском, русском и албанском языках. Этот учебник уже практически готов. Сейчас вот мы в ходе этого совещания будем подводить итоги и последние вносить коррективы в это учебное пособие, которое будет насчитывать более 400 страниц. З 2020 года ГДУ ім. Франциска Скорини приступить до реалізації 3 нових 3-годових проєктів.